Що, знущаєшся з мене? Знадійне. Тримаю вену. Доведеться тобі. Я не дотягнуся. Доведеться тобі їй на спину вилізти. Забудь, я не... Ні, я не полізу на неї. Усе буде гаразд. Це як сидіти на бику. Сидіти на бику? Я не виросла на родео, чи звідки ти там? Тірекс спить. Я не знаю, чи тірекс спатиме за хвилину. Тому... Оп! Гаразд. Господи, ну й тне. Оце ж тин. Чи так і треба? Доведеться встромити. Дуже товста шкіра. Mm-hmm. Готова? Так. Okay. Один, два, три! Я замкну. Будь ласка, скажи, що кров у тебе.